покарання для зрадника. На Прикарпатті заочно засудили ще одного з командирів ворожої артилерії бойовиків. 51-річний чоловік воював на боці окупантів проти України. Восени 2014 року злочинець вступив до незаконного збройного формування на Луганщині. Контррозвідка СБУ встановила особу заступника командира ворожої артбригади та зібрала вичерпні дані для його засудження. Журба Олександр Васильович, 1971 року народження, мешканець міста Ровеньки Луганської області. Він вступив до незаконного збройного формування восени 2014 року. Воював проти України спочатку на посаді заступника командира цієї артилерійської бригади з озброєнь, а далі на посаді заступника командира артбригади із автотранспорту. На даний момент має звання полковника. Наразі бойовик продовжує воювати на боці ворога на непідконтрольній Україні території. Він займається технічним забезпеченням угрупування, утриманням боєприпасів та забезпеченням ними підрозділів, а також контролює експлуатацію та ремонт озброєння. До його обов'язків, кажуть правоохоронці, входить і перевірка збереження зброї та боєприпасів на складах. Він відповідав за постачання ракетно-артилерійського озброєння, автотранспорту та паливно-мастильних матеріалів із Російської Федерації. Для цього постійно перебував на контакті зі своїми командирами та кураторами в РФ. Олександра Журбу визнано винним у сприянні терористичній організації та участі в ній, тобто у злочині, передбаченому частиною 1 статті 258 3 прим. Чоловіка засудили в порядку спеціального судочинства до 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Термін ув'язнення злочинця обчислюватимуть з моменту його затримання. Люся Грибик, Андрій Гарара, телеканал 402.